Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 вересня сьогодні у випуску. Готовність житлового фонду Сумщини до холодів і фінансова криза в обласному центрі – топ-теми апаратних нарад. Паради, фестивалі, концерти і ярмарки – Суми відсвяткували свій 364-й день народження. Рекорд до Дня міста. 30-метрова витинанка Сумської обереги стала найдовшою в Україні. Готовність житлового фонду Сумщини до холодів, оптимізація медичної та освітньої мереж Миколаївської ОТГ, що на Білопільщині. Ці теми обговорили посадовці на обласній апаратній нараді. Про підготовку житлово-комунального господарства до нового опалювального сезону звітує департамент ЖКГ. Готовність об'єктів соціальної сфери та інфраструктури області становить до 83%, при необхідних 80%, планових показників 80%. В тому числі житлове господарство 79%, теплове господарство 80%, водопроводно-каналізаційне господарство 82%, загальноосвітні навчальні заклади 85%, дошкільні навчальні заклади 89%, заклади охорони здоров'я 81%. Запаси вугілля на сьогодні становить біля 60%. Що, в принципі, достатньо для початку опального сезону. Відкритим залишається питання обласного центру. Як Суми будуть входити в опалювальний сезон? Та чи отримує ліміти на газ котельня північного промвузла? На тому тижні керівництво міста і керівництво заводу всі необхідні документи були відвезені і надані до міністерства. Вівторок, завтра буде проходити відповідне засідання міністерства щодо залучення або щодо списків, які будуть затверджені при отриманні заборгованості відповідної і отриманні відповідної номінації. 137 мільйонів гривень боргу перед НАК «Нафтогаз» має і місто Шостка. Питання тримається на особистому контролю міського голови, тому, в принципі, по його завіренням, будемо сподіватися, що опалювальний сезон розпочнеться вчасно. Відсутність бралень у закладах освіти, неукомплектованість класів, неефективне використання коштів. Такі недоліки виявила очільниця області під час робочої поїздки до Миколаївської громади Білопільського району. На території функціонує 8 закладів загальної середньої освіти, 7 з яких є малокомплектними. На території громади функціонує опорний заклад – Миколаївська спеціалізована школа перших-третіх ступенів, де ми з вами були. В ній навчається 521 учень. Взагалі, за оперативними даними, станом на 1 вересня в громаді 803 учні. Тобто 200 дітей навчаються в інших закладів. Ми докотились до того, що у нас один ученик в Анновці Терновської за 18 рік стоїть 109 606 гривень, а в 46 чоловік в Марківці, як вони странно звучать, стоїть 80 540 гривень. Это я вам констатирую факт. Именно дороги у нас тормозят. То, что мы Анновку Терновскую переведем в Тучне, это не за горами. У нас осталось там 7 километров, мы обязательно ее добьем. Про хід робіт у Миколаївській опорній школі розповідають в управлінні капітального будівництва, яке виконує функцію технічного нагляду, але не є замовником. На сьогоднішній день залишається виконати роботи. Це влаштування входів, пандуси, вимощення навколо будівлі. Але після стихійного лиха, я не знаю, яке виникло в 18-му році у травні місяці, де було зірвано частину даху, я напевнаю ще раз, що роботи там велися на той час, і вони не були закінчені. Підрядна організація призупинила ті роботи. Миколаївська ОТГ має проблеми із реформуванням медичної галузі. Можна сказати, що реформа і не починалася. Ну, я надіюсь, що з 1 січня 2020 року ці питання самі по собі ісчезнуть. Якщо реформа буде продовжена, як п'ятницю міністр і озвучувала, що реформа медичної галузі буде продовжена, може бути відстрочена не з 1 січня, а з 1 квітня 2020 року, так ті умови, в яких функціонує відділення Миколаївської ТГ,
територіальної громади в тих умовах, вони не зможуть заключити медичну допомогу і отримувати кошти на вторинну допомогу. І тим більше на консультативний прийом вузьких спеціалістів. Ірина Купрейчик акцентує, жителі громади повинні отримувати якісні послуги в належних умовах. Тому я дуже прошу всіх наших спеціалістів допомогти цій громаді. І ми будемо кожного тижня розглядати приклади громад, будемо до опалювального сезону готуватися. Тобто будьте готові, що без всякого попереднього там, скажімо, дзвінка ми до вас приїдемо і будемо перевіряти вашу діяльність. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Чи з'явиться опалення в будинках сумчан? Про підготовку міста до зими говорили на апаратній нараді при міському голові. Ще одна топ-тема – бюджетна криза. Чи буде тепло в будинках сумчан? Це питання номер один. Суми Теплоенерго говорять, завершують планові ремонтні роботи. Планові ремонти на обладнання Тельська, Тельниці, вищорозних насосних станціях, центральних теплових пунктах і теплових мережах. Цілісно має нерухомість, буде часто підготовлений до опалювального сезону. Котельня північного промвузла теж завершує підготовчі роботи до опалювального сезону. Та залишилось вирішити головне питання – чи отримає підприємство з майже 160-мільйонним боргом ліміти на газ? Нормальна ситуація, в принципі, я кажу, ми розробляємо і отримуємо ті вопроси, які зв'язані з пуском котельної. Ну, є, що ви знаєте, на прошлій неділі з руководством об'єднання там по капітальному ремонту 4-го котла. Зараз ведуться переговори. В принципі, ми включимося в роботу при наличі номінації. Думаю, що я питання постачання газу керівництво міста винесло на рівень міністерства. І попри те, що на врегулювання проблеми є лише 35 днів, досі не мають позитивної відповіді. Ситуація з бюджетом критична. Коштів вистачає лише на захищені видатки. Міський голова вкотре наголошує, через перереєстрацію обласних підприємств, установ та організацій міська казна не дораховується вже 93 мільйонів гривень. Вони зробили відповідну величезну прогалину бюджетну в нашому фінансовому плані. Ми зараз знаходимося в дуже складній ситуації. За 20 років такої ситуації з бюджетом нашого міста, Світлана Андріївна мені про це доповіла, ще не було. Зараз ви почуєте цифру 93 мільйона. Ще такого недофінансування у нас не було. Головний фінансист Сум спрогнозувала подальше погіршення фінансової ситуації. 40 підприємств перейшли на перереєструвалися в райони, 40 підприємств обласної ради. Сьогодні в нас така ситуація, що ми фінансуємо соціально захищені статті, але у нас велика затримка по фінансуванню капітальних видатків, видатків розвитку, те, що забезпечує життєдіяльність міста. З 1 вересня, я думаю, ситуація ще погіршиться в зв'язку з тим, що почався навчальний рік, відповідно збільшиться нагрузка на міський бюджет в частині заробітної плати, в частині харчування. Департамент фінансів повторно підготовив листи на Мінфін, аби там зменшили розмір реверсної дотації для міста Суми, а різницю закрили коштами районів, куди перейшли обласні комунальні заклади і де відповідно спостерігається перевиконання доходних показників. Очільник міста закликав депутатів обласної ради підняти дане питання на найближчій сесії та вплинути на ситуацію. Щоб ті люди, які це зробили, вони це і виправили. І вони це можуть зараз зробити. Ще не пізно буде, якщо половина від тих коштів, які зараз плануються до кінця року на виведення, щоб половина з них повернулася в наше місто, і ми завершили нормально бюджетний рік. Наступного року в Сумах запланували встановити до 60 дитячих майданчиків. Департамент інфраструктури вивчає звернення громадян і депутатські запити. До 1 жовтня на кінцевій зупинці Добровільна буде встановлено електронне табло з інформацією про рух громадського транспорту.
Далі про проведення ремонтів під'їздів житлових будинків та виділення коштів на ремонт мереж водопостачання, що є комунальною власністю громади. За інформацією виконуючого обов'язки директора департаменту інфраструктури міста Віктора Павленка, протягом останніх 2 років відремонтували мережі водопостачання та водовідведення в Курському мікрорайоні та по вулиці Супруна. Наступного року планують роботи ще по 10 адресах в різних районах Сум. Фахівці комунального підприємства «Міськводоканал» провели обстеження та склали дефектні акти. Згідно з ними, вартість робіт – близько 1 мільйона гривень. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Суми відсвяткували свій 364-й день народження. Заходи почали з урочистої сесії. Делегації з Польщі, Грузії, Китайської Народної Республіки, почесні гості з Вінниччини, Рівного, Шостки, нагороди містянам, які творять історію сучасних Сум, та підписання договору про співпрацю з литовським містом Мажейкяй. За традицією, урочисту сесію проводять у приміщенні обласної філармонії, бо саме тут свого часу відбулося засідання першого депутатського корпусу Сумської міської ради. На початку зібрання хвилиною мовчання вшановують пам'ять городян, які віддали своє життя за Україну. Міський голова згадує історію заснування рідного міста, зупиняючись на постатях, які працювали на розвиток Сум, любили місто над Пслом і прагнули його розквіту. Не дарма на гербі Івана Герасимовича Харитоненка 2 слова – трудом возвышаюся. І ці традиції, трудові традиції, вони перейшли на сучасність. Коли розбудовували наше місто Михайло Панасович Лушпа, Анатолій Васильович Бондаренко, міняються покоління. І сьогодні вже люди, які присутні також зараз в цій залі, надихають, вчать, передають свій досвід. Анатолій Олександрович Епіфанов зараз присутній в цій залі, Банківська академія. А коли він ще працював в управлінні капітального будівництва, під керівництвом Михайла Панасовича Лушка, вони побудували всі приміщення, які знаходяться в центрі нашого міста, всі видатні споруди. Нам є чим пишатися і що берегти, говорить міський голова. Сьогодні кожен сумчанин на своєму робочому місці реальними справами продовжує справу попередніх поколінь, розвиває місто. Бо Суми, переконаний Олександр Лисенко, це перш за все люди. Це люди. Це ми з вами. Я думаю, Суми – це ми. Нам вдається разом робити важливу справу – працювати на громаду. Що нам разом вдалося в цьому році заасфальтувати, як би, може, це банально для наших колег іноземних звучало, для нас це важливо, заасфальтувати майже 100 тисяч квадратних метрів асфальтного покриття, відремонтувати школи, лікарні, придбати 47 одиниць комунальної техніки, в тому числі кожен рік 10 для пасажирського забезпечення транспортом. Я дякую тобі, дорогі сумчани, за те, що ми разом прийняли рішення освоювати партиципаторний бюджет. Ті сумчани, які сьогодні творять історію міста, дбаючи про правопорядок, розвиток культури, медицини, освіти, отримують під час урочистої сесії почесні грамоти та подяки міського голови. Сумська громада приймає вітання з нагоди Дня міста від гостей, делегації з Польщі, Грузії, Китайської Народної Республіки, почесні гості з Рівного, Ямполя, що на Вінниччині, Шостки, всі бажають процвітання, добробуту і миру столиці Слобожанщини. Декілька років вже можемо дуже гарно співпрацювати і мають такого мера. Я впевнений, що та співпраця буде на довгі роки. В Польщі співають на днем народження 100 років. Я думаю, що для міста це дуже мало і вважаю вам 1000 років і більше. В таку прекрасну пору року, осінь, наша делегація має честь відвідати наших побратимів – місто Суми. Ці урочистості дали можливість глибше познайомитись з містом. Дозвольте висловити повагу меру Сум за підтримку нашого співробітництва. У 2017 році китайське місто Чудзи стало побратимом Сум. Напередодні Дня міста був підписаний перший контракт про постачання продукції, яка виробляється сумчанами. Під час урочистостей був підписаний договір про співпрацю між Сумами та містом Мажейкяй, Литва. Ще раз даремо оплески.
Цей меморандум буде втілений в реальні проекти. Місто фонтанів, місто троянд, місто студентів і промисловців. Такі назви в різні часи давали Сумам. Яким місто буде в майбутньому, залежить тільки від його жителів. Ці плани повинні бути спільні, ефективні. І ми це зробимо обов'язково, щоб люди відчули, що вони живуть в місті і мають владу, яка розуміє, що її обрали, що вона повинна піклуватися про людей. Я хотів би сказати сьогодні всім нам, давайте любити не себе в місті Суми, а Суми в собі. І тоді нам вдасться ще більше зробити. Правда. Ольга Галицька, Олександр Яловець, АТВ. Парад байкерів, ретро-автомобілів та комунальної техніки, а ще ярмарок виробів народних майстрів з різних куточків України. Креативно і весело цими вихідними відзначили день народження Сум. Святкування розпочали від самого ранку. До пам'ятника відомому меценату і розбудовнику міста над Пслом Івану Герасимовичу Харитоненку покладають квіти. Саме заповіт знаного цукрозаводчика «Любіть Суми так, як я їх любив» є настановою для усіх жителів міста. Друзі, то давайте разом любити не себе в нашому місті, а Суми собі. Зі святом щастя, здоров'я, наснаги, розвитку, миру і спокою. Ще раз кожному з вас, кожному з нас, всім нашим родинам і нашому місту. Слава Україні! Слава Сумам! Слава сумчанам! В день народження кращого місця на землі хочу сказати, що кожне місто, а наші Суми не є винятком, пишається своїми людьми. І, власне, головна цінність – це їх люди. Власне, історія каже, що наші земляки, наші пращури були завжди попереду. Це і кращі полководці, це і кращі меценати, це і кращі бізнесмени, це і кращі машинобудівники. І, власне, сьогодні є і хіміки, і лікарі, і вчителі, і представники всіх галузей. Тому я пишаюся, що є мешканцем цього міста, я пишаюся, що це моя маленька батьківщина, пишаюся, що Суми – це Україна, і думаю, що так буде завжди. На головній вулиці Сум гамірно та людно. Вироби ручної роботи презентують народні майстри та умільці з різних куточків України. Це у нас із берести, із кори берези вироби, це в нас шкатулочки, об'ємна аплікація, різьблення, бачите? І тут внутрі у нас є малюночки. Це шкатулочки для прикрас. Є в нас люстерка різноманітні, є в нас заколочки, є в нас підставочки під гарячі, петриківський розпис на дерев'яних розчосочках. Наталя з Кременчука ділиться з сумчанами рецептом запашних пряників. У нас медова імбірна майстерня, всі компоненти тільки натуральні, це якісний мед, багато дуже спецій. Домашні яйця, ми беремо масло на базарі, у бабусь таке домашнє масло. І такої якості в нас виходять прянички. Ми вже займаємо 6-й рік, нас знають і по Україні, в нашому місті ми на всіх ярмарках, на всіх фестивалях. І перші приїхали до вас. Олександр вже вдруге розділяє свято із сумчанами. Шкатулки маленькі, великі, солонки. Ложки, бутилки. І це все з якогось особливого дерева? Чи? Це вільха, особливе дерево, можна сказати. Чому саме вільха? Чому саме вільха? Вільха по енергетиці положительне дерево для людини. Сумчани охоче обирають товари до смаку і щирі теплі слова на адресу рідного міста. Це рідний город, от і все. Неважно, хорошо в ньому чи плохо, грязно чи сонячно. Просто ми його любимо, все. Я всім сумчанам от души желаю, наверное, в первую очередь здоровья, благополучия и мира. Это то, что наши семьи, ну, наверное, больше всего ценят и больше всего этим дорожат, особенно в последние годы. Уже солнечное место, красивая сотня наша, площадь незалежности. Для сумчан сьогодні безліч локацій і розваг, фестивалі, ярмарки, театралізовані виступи. Діти беруть участь в арт-проєкті «Казкова країна». Видовищне шоу, парад байкерів, ретро-автомобілів та муніципальної техніки вкотре збирає сотні глядачів.
На мотоциклі центральними вулицями Сум проїхався і міський голова. Тоня Борзеленко, Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. Близько 20 тисяч за один святковий тиждень. Стільки раликів з'їдають французи. Дієтичним молюском мали змогу поласувати і сумчани у День міста. А ще смачним морозивом, сиром та шашликом. Більше про фестиваль їжі від Анни Світличної. День міста – свято не лише для душі, а й для шлунку. Театральна площа наповнена дитячим сміхом і ароматами смаколиків. Такі запахи, що ми нікуди ще не попали, зразу на шашлик. Дуже смачний. О. А що найбільше сподобалося? Пиво. Как профессионал и как диетолог, я скажу, что все сбалансировано, красиво, удачно, удобно для детей и взрослых. И спасибо всем организаторам. Кушали шашлык, очень вкусно. Классно, для Сум супер. Рецепт того самого смачного шашлыку запитуємо у кухаря. Скажу один секрет. Надо просто любить то, что делаешь. Соль, перец и лук. Все. Больше там ничего нет, честно. Не, вру. Я с Грузии был вот этим летом в Грузии. Я привез, есть деревня одна горная. Чабрец, из чего чай заваривают азербайджанцы. Вот там есть этот чабрец, я его привез сюда, здесь его не купить. Натомість можна придбати улюблений делікатес французів – равлики. Їх вирощують на фермі під Сумами. 6 уліток по білку заміняють 1,5 кілограма говядини. Тобто там жирів зовсім нету, а сплошний білок, тому це дуже полезно, дієтично. Фруктовий смак і тонкі прянощі вишуканих страв. День народження улюбленого міста городяни зустріли весело та з апетитом. А фестиваль їжі додав смачних ноток у святкову мелодію вихідного дня. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Не лише смакували, а й встановлювали рекорди. 30-метрова витинанка, сумські обереги – такий подарунок до Дня міста від майстринь-викладачок Сумської художньої школи імені Лисенка. Рекорд України зафіксувала і наша знімальна група. В торговому центрі збираються, аби зареєструвати рекорд України зі створення найдовшої в державі витинанки. Справа не з легких, потребує уважності і фізичної підготовки, бо робота з вимірювання триває на висоті 7 метрів. Сумські обереги є подарунком місту від сумських майстринь – Любові Ярцової, Ярослави Мудрової та Аліни Свирид. Вони дійсно талановиті і щирі, тому що робити такі роботи – це має серце добре, широка, щедра душа. Вони у нас такі і красиві, і талановиті. І якщо вже візьмуться за якусь справу, обов'язково зроблять її і дуже якісно, і дуже красиво. До цього жінки вже робили виставки триметрових витинанок з паперу, але цього майстриням виявилось замало. Наважились на рекорд. Дівчата дуже великі знавці взагалі в слобожанській орнаментики. Дуже багато в цьому працюють і ідея була така, що взяти за основу наші традиційні слобожанські рушники. Грандіозне, щось робити велике, щоб донести до людей, скажімо, наше мистецтво українське, бо мало про нього знають. Тепер знає вся Україна. Керівниця Національного реєстру рекордів України Лана В'єтрова оголошує. Найбільша в Україні витинанка. Рекорд України встановлено. Красиві дівчата зробили красиву витинанку. Я думаю, друзі, що ми так завжди налаштовані. Щоб працювати, так працювати найкраще. Попередній рекорд було встановлено у Харкові. Тамтешня витинанка коротша за сумську на 9 метрів. Анна Світлична, Тоня Борзеленко, Олександр Яловець, АТВ. А на цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua і на нашій сторінці у Фейсбуці. А я бажаю вам гарного настрою та залишайтесь за ТВ.